Буковельська весна 2012. Під такою назвою на гірськолижному курорті відбулися дводенні змагання зі слалом-гіганту. Участь брали як діти, так і досвідчені ветерани. Все бачили наші журналісти. Змагання «Буковельська весна» уже стали традиційними. На гірськолижному курорті їх проводять кілька років поспіль. Цікаво, що протягом року на Буковелі організовують безліч різноманітних акцій та більше 20 змагань всеукраїнського та міжнародного рівнів. Проте «Буковельська весна» має почесну місію бути завершальним акордом сезону, розповідає керівник гірськолижної школи Андрій Пілероа. Зараз, коли на Україні вже майже всі курорти закрилися, на Буковелі ще достатньо снігу, і ми можемо проводити і приймати туристів для катання, а також і проводити всеукраїнські змагання, в якому приймають участь, наприклад, зараз до 100 людей. Будемо і вдалі збільшувати цю кількість, і номер один наша Марина Нітовна – це на олімпійські дисципліни. Так як на Буковелі вже можна провести 5 олімпійських дисциплін, тобто ми будемо готуватися таким чином до майбутніх олімпійських ігор. Турнір зі слалом-гіганту та спеціального слалому проходив 2 дні. За цей час свої вміння показали всі категорії учасників – діти, любителі, мастерс та ветерани. Були й такі, що кожного року змагаються на Буковельській весні. 56-річний Аркадій Мудранинець – один із них. На лижах чоловік 40 років, 30 з них працює лижним інструктором. Було 6 етапів в цьому році. Наші інструктора Буковельської школи успішно виступають, як завжди, в цих змаганнях. Ну, у нас різні вікові категорії. Категорія мастерс, у мене категорія ветеранська 50-60 років. Ну, я в своїй категорії вже десь 6-й рік в першому рейтингу. Постійно у формі. Іде конкуренція між нами. Тобто, незалежно від того, що різні вікові категорії, ми по абсолютному часу конкуруємо. І це дає нам стимул і бажання виступати постійно. 9-річний Іван Кабалюк їздою на лижах професійно займається 2 роки. Йому, як і його друзям з Поляниці, пощастило безкоштовно кожного дня тренуватися з професійними інструкторами. Керівництво гірськолижного курорту навіть дає автобус, який кожного дня привозить дітей на заняття. Таким чином Буковель готує майбутніх чемпіонів. Я катаюся на лежах і ми всі катаємо на лежах. Подобається. Я хочу перемогти. Мета проведення змагань – це виявлення найсильніших для участі у наступних турнірах. Та, як зазначають організатори, найважливішим є популяризація здорового способу життя та активного відпочинку як серед професіоналів, так і серед аматорів усіх вікових категорій. Ми любимо!